Лише за 9 місяців до міліції надходить понад півсотні повідомлень черкасців про насильство у сім'ї. З початку року їх значно побільшало. За звітний період до міськрайвідділів МВС надійшло 3114 повідомлень про сімейно-побутові конфлікти в цьому році. 3114, з яких 2152 знайшли об'єктивне підтвердження. Щороку домашніх агресорів не менше. Найбільше їх, кажуть правоохоронці, у Черкасах, Черкаському районі та Умані. Лише цьогоріч домашніх тиранів в області побільшало майже на 2000. Та це лише офіційна статистика, говорять міліціонери. Реальне число набагато більше. Боротися з правопорушниками взялися міліціонери, Центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, а також коаліція молодіжних громадських організацій «Молода Черкащина». Поки партнери активно відпрацьовують механізм взаємодії. Насамперед тепер побільшає роботи у дільничних інспекторів міліції. Ми залишаємося, з'ясуємо всі обставини. І якщо людина, жертва, яка телефонувала, каже, відмовляємося, ми тоді кажемо, що ми будемо складати адміністративний протокол за виклик, який не потребував приїзду слідчо-оперативної групи. Жертва зважує на ці всі питання і починає з нами спілкуватись і розказує, чому вона дійсно викликала наряд міліції. Окрім покарань за неправомірні дії, домашніх насильників чекатиме перевиховання. Злісних агресорів міліціонери змушуватимуть пройти курс психологічної корекції. Взагалі, що така корекційна програма, люди зараз не розуміють. Фактично, це робота психолога, правильно? От тому задача нашого міліціонера, і ми їм розкажемо, щоб вони, помімо своєї роботи, заповнення бланків, протоколів, інформаційних попереджень, вони роз'ясняли, що є така корекційна програма, що це проблема взагалі не тільки України, це проблема всього світу. І що показує практика, саме не каральні методи, штраф і адмінарешт, є позитивні наслідки, хоча і тут теж є позитивні наслідки. Але більше позитивно у цій саме корекційній програмі. Заняття будуть індивідуальні та групові. 7-8 осіб збираються вони один раз на тиждень, на 1,5-2 години для групової роботи і 45 хвилин для індивідуальної роботи. На заняттях домашнім насильникам проводитимуть психодіагностику, з'ясовуватимуть усі обставини злочину та детально вивчатимуть поведінку правопорушника. Курси психологічної корекції мають спонукати злочинця до самоаналізу та змушувати його надалі контролювати свої емоції. Юлія Доброскок, Віктор Наточий, Віка Новини.